Італійський модний будинок Dolce & Gabbana випустив у продаж сукню тієї ж моделі, яку Кейт Міддлтон одягала під час візиту в Канаду. Лот розміщений на сайті будинку моди. Його можна придбати за 2,5 тисячі умовних одиниць. Співачка Наталя Могилевська продовжує дражнити нас інтригуючими новинами зі свого особистого життя. Цього разу зірка поділилася першою фотографією нового бойфренда. Буквально нещодавно в інтерв'ю одному з українських порталів артистка зізналася, що у неї є хлопець, в якого вона закохана. 41-річна співачка не стала називати ім'я бойфренда, тільки сказала, що він раніше працював оператором на телебаченні. Джамала в перший день літа прогулялася по Києву у ніжному жіночому комбінезоні у квіточку. Фото зірка оприлюднила у своєму інстаграм. Стильний комбінезон з віподібним вирізом з нової колекції Ізабель Гарсія коштує 5600 гривень. Новий б'юті-тренд. Найвідоміші бренди створюють дивовижні екологічні парфуми, пропонують аромати на будь-який смак. Ніжні квіткові, яскраві, свіжі фруктові, земляні та дерев'яні запахи. Екопарфуми ідеально підійдуть тим дівчатам, у яких дуже чутлива шкіра. І, звичайно ж, вони створені для тих, хто турбується про своє здоров'я і не хоче використовувати продукцію з агресивними хімічними речовинами. Натуральні туалетні води не мають у своєму складі штучних синтетичних інгредієнтів, а створюються на основі рослин, які не обробляються шкідливими пестицидами.